Минулоріч на Прикарпатті зареєстрували більше 4 тисяч випадків раку. Це трохи більше, ніж у 2018 році. Зараз на обліку перебуває майже 30 тисяч хворих. Важливо вчасно виявити захворювання, наголошують лікарі. До 90% пацієнтів, у яких захворювання виявлено в першій стадії, 90% їх переживають 10 років. Значить, я вважаю, це якийсь вагомий показник. І знову інша сторона, значить, чим швидше виявлено захворювання, тим дешевше обходиться саме лікування і як наслідок кращі результати. Найвищий рівень захворюваності на рак у 2019 році зареєстрували у Бурштині. Найчастіше мешканці міста хворіють на рак шкіри, легень та рак молочних залоз. В два рази порівняння з минулим роком зросла кількість виявлених онкохворих за останній рік, за 2019 рік. Це вже офіційні дані статистики. Якщо того року виявлено було 36, то цього року 64. Вперше виявлених нових випадків захворювання на рак. Медик припускає, що причиною росту захворювань можуть бути викиди в атмосферу. Враховуючи, що є Бурштинська ТЕС і можливі викиди в атмосферу, і чим ми дихаємо, то може спричиняти і там такі захворювання. Основним фактором ризику виникнення злоякісних пухлин є вік. Зазвичай на рак хворіють пацієнти старших вікових груп. 86% хворих – люди віком від 50 років. Дітей, включно до 18 років, у нас щорічно виявляється в межах 30. 24, 27, дай Бог, щоб так і було. Це порядка 0,6%. І на цю вікову категорію після вже 18 років і до 50 років, включно 49 років, це є населення, це є десь 14% перше захворювання. У більш ніж 50% випадків онкозахворювання діагностують у третіх-четвертих стадіях. Це зумовлює необхідність застосування комбінованих методів лікування. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».